Чудовий літній день. Неділя, 11 липня 2010 року. Село Бистриші, церква Святого Миколая у центрі села. Спільна служба, як і в інших церквах нашої вільної незалежної України, з молитвою до Бога про дарування милости і щедрот нашій вільній незалежній Україні. Як це прекрасно і чудово. У неділю біля церкви, в тіні дерев, з миром і тишиною у серці. Бистрицька загальноосвітня середня школа у центрі села. Біля нашої церкви. Школа, в якій я учився, і мої прекрасні дитячі юнацькі роки пройшли за стінами і в стінах цієї школи. Батьки вчилися у цій старій школі, побудованій в кінці 40-х, 50-х років, а діти теперішнього покоління вже навчаються в цьому новому корпусі, яку побудували в 80-х років 20-го століття. Вже також кілька поколінь вийшло із стін цієї нової школи. І ось 30 травня був випускний бал у нашій школі. Школа побудована в 1987 році. І нові покоління українців, які живуть у вільній незалежній Україні, дають потужний людський потенціал нашій прекрасній вільній державі на теренах земного буття України. У нашому селі у 1908 році народився командир армії Поліська Січ Тарас Бульба-Боровець. Груддя висить на стіні школи, а його героїчна боротьба є прикладом такого служіння Україні, який вони показали і для теперішніх поколінь. Степан Федорович, директор нашої школи і директор музею, про Тараса Бульба-Боровця і про наші українські звичаї із послідовником цієї величної праці Олександром Сосновчиком готуються до зустрічі делегації з міста Кузнєцовська, яка робить екскурсію по нашому Березінському району і зараз приїде до нашого історичного музею. І вони хочуть почути про ці подвиги, які вони колись звершували в 40-х роках 20-го століття. А ось і всередині нашої школи наші українські жінки, які вкладали душу, старання і вміння у ці вишивки. Оригінальним витвором індивідуального мистецтва. Вишивані образи, які знайомі кожному з нас з дитинства, з юності. Сторінки нашої школи десятиліттями назад. Фотографії 70-х, 80-х років. Ветерани. Наші вчителі, фотографії 55-го року, 71-го року, Ірина Вікторівна, моя перша вчителька, Демянчук Євгенія Іванівна, 81-й рік.
свято першого дзвоника. Ще багато інших сторінок, які минулися. І вже тільки залишилися на фотографіях, як пам'ять про ті роки, десятиліття, які вже ніколи не вернуться назад. До нашого села прибула делегація міста Кузнецовська на чолі з головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Миколою Пешко. Гості із міськвиконкому міста Кузнецовська. Наші поважні гості крокують до нашої школи. Делегація міста Кузнецовська з міськвиконкому із головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Миколою Пешко зустрічаються на... Значить, вітаємо вас на поважній поліській землі, де боровся в свої роки Тарас Бульба-Боровець. Значить, даруємо вам такий наш гурт є, «Заграва» військово-патріотичний. Даруємо вам такий журнал «Рівненська атомна електростанція», досвід експлуатації, а також «Мить у вічність проростає». Така в нас книжка. Дякую. А також, значить, ця підкова, значить, знайдена на полі Берестецької битви, як козаки під проводом Богдана Хмельницького громили польську наволож, так хай на сьогоднішній день українські патріоти Прошу! Ну що, вітаю всіх на землі Поліській. Від імені нащадків Тараса Бульби-Боровця запрошую вас до музею. А для початку прошу ознайомитися, що тут встановлена доска меморіальна, яка говорить про те, що тут селі Бистриці народився і виріс майбутній атаман генерал-поручик Тарас Бульба-Боровець, організатор командуючий Української повстанської армії. Тій, стою. Гості з міста Кузнєцовська, з міськвиконкому незалежної України, біля пам'ятного знаку Тараса Бульби-Боровця у селі Бистричі Березнівського району. Воїнам УПА, боровшися під знаменами Тараса Бульби-Боровця, наші тричі слава! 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 Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» міста Кузнєцовська Микола Пешко підписує для нашої школи книгу. Як книга називається? Зараз покажу. Проростає Рівненський АЕС 35 років. Значить, даруємо, значить, Народному музею історії села Бистричі від патріотів міста Кузнецовська. Щиро дякую. Біля нашого колодязя шкільного, з якого пили десятки поколінь наших бистричан. А тепер воду п'ють гості з міста Кузнецовська. Заходимо до нашого музею дитища Степана Федоровича. Яка прекрасна вода у жаркий літній день 11 липня 2010 року. Якому в цьому році виконалося рівно 25 років його існування роботи. На пошуки експонатів, на створення музею було затрачено майже 13 років. Ініціатором цього всього є і був клуб «Пошук», який я, як Гора Божого, очолюю до цього часу. Музей має 5 відділів і 21 розділ. В музеї працює 28 екскурсоводів старшої групи і стільки ж екскурсоводів молодшої групи. Серед них проводимо конкурси з метою зацікавити, кращого виділити, нагородити призом цінним, а найціннішим призом у нас є особиста фотографія, сфотографована на фоні тих експонатів, які він зібрав, де стоїть печатка, текст і вручається на лінійці школи. Експедиції. Стара фотографія, орден твоєї родині, етнографія краю і українська мішка. І от по цих експедиціях проводимо підсумки і переможці нагороджуються. Звичайно, виділяємо кращі класи, кращі екскурсоводів, кращих пошуковців. І в такому режимі працюємо вже тривалий час. Згадка відноситься до 1545 року. Хоча якщо ви підете далі і подивитеся в розділ археології, то побачите, що там є експонати, які 5-7 тисяч років
Дві переговори із поляками, із німцями, із одеськими партизанами, з усіма, але згоди ніде не знайти по якесь розуміння. Бо якщо тільки не заявляв, що незалежна Україна, то це ставало протилежний бік. Бо як це так? Це ж переговорив, що це ж польське. Німець каже, я звільнив, то це ж моє, що робимо це тичитися. Радянський прийшов, сказав, що слухайте, це ж наша радянська Україна, а ті, хто тому. Оце протистояння і по сьогоднішній день, коли візьмете ще книжку вже «Слідами армії не зараю», то там побачите, що добра, добра. Ну а далі, це фотографії, експонати того часу. Бачите, я ходив у школу, то перша сумочка була, це рушник, двоє перегнути, рознорочо, дівчата ще вишивали там якийсь узорчик, а хлопців то просто так заходило. І коли я ходив вже в школу і батько мені подарував планшет офіцерську, то то була найвища, найкраща сумка на всю школу. А син брат його, то мав ранець такий дерев'яний, то всі, хто не йшов, то старались попасти його, то він більше тоді не отримував. Відділ спорту гордимося тим, що з цієї школи вийшов майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Радянського Союзу з важкої атлетики Микола Натяшко. Натяшко. Чемпіон України по маршрутному мотоборству Ярослав Криволап, це син вчительки, другий кандидат майстер спорту, внук вчительки. Ну і зараз ще славу спортивну продовжують. А учні 6 років останні, з останніх 8 тримають перше місце в районі по районі спортсихіатричної лікарні. Ладнення і кожен коваль, то була перша особа в селі, бо він міг зробити. Як це похоже? Ви тобі гроші були, і ти мав старший. А його заставляли, то він зробив для себе всі речі, і в тому... Так, шановні, попрошу про увагу, що тут... Навіть не було, що човника цього поставити, там такі човники. Трошки не прибрали, то ви бачаєте. Далі, покуть, де на покуті були образи, рушники і так далі. Далі, судничок, де посуда була. Ну і звичайно, якщо б була колиска. Колиска. Без дітей не можемо, а діти без колиски теж не можуть. І чому ми таки маємо ці? Чому ми маємо першості в районі? Тому що такі манежі, як зараз говорять, такі сієчки були. Ото тут дошечка лежала, і дитина сидить. Посадили цю дитину, вона сидить. Встала, ніжки зболіли, сіла, встала, сіла, встала, сіла, ноги здорові, бігає, довгий росте такий, як я, і бігає. Все нормально, через те, то було теж немаловажно. Ну і звичайно, це вже потім стали ліжка робити, а то були поли, нас називали пол. Може воно не про мати, дід, баба, батько, мати, невістка, син, зять, запис. Покотом. Всі нормально засинали. Спочатку старше засинали. Речі нічого не чули. Ті найменші засинали, теж ніхто нічого не чув. Діти родилися, сім'я була велика, всі жили дружно. Бо кожен куточок, свою скриню, свій кухор, як нас називали. Кухор. І от вона сказала, починаючи від фартушка, від взуття, кінчаючи віночком. Бо він теж мав своє значення. І все складала. І коли везли вже ту молоду, і брали, підв'язали на дручок. Я пригадую, все-таки в підгляду малим був, як тих курей трусили над головою, як ті кури теж віддячували декому. І вони все-таки їх довозили, випускали на двір, вносили кухар, подушки і завозили у сарай невістку із сином, і всі, ніхто до стола не сідав, чекали. То замість заслонки використовували защитну річ від кулемета «Максим». Ось вона стоїть. Точно. Да. Це може бути тільки в Бистричах. Це дійсно від кулемета «Максим». Так, правильно? Правильно, захисна. Від жінців приходив лісник на його території знайшли. Так що тут... Щоб негайно я віддав. Ну, робили. А це іменно оця штука називається жлоб. Засипали золою. Пополом і тоді. Ні, не потрібно так. Просто щільно накладали полотно, щоб ця зола проходила повільно. А тоді знову добавляли. Так, українські сорочки полотняні з 20-го століття, які в Сполучених Штатах коштують по $1000. $1000 одна сорочка. Делегація патріотів міста Кузнецовська з Кузнецовської міської ради, члени міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода»,
дуже вдячний вашому колективу, особливо вам, за змістовну, вражаючу, пізнавальну екскурсію в вашому музеї. Бажаємо вашому колективу рости, розвиватися, поповнювати експозиції новими знахідками задля правдивого, неопередженого висвітлення подій нашого бастрожально-поліського краю. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Степан Федорович, наша поліцька земля, так само як ваша Бистрицька, з північних районів також полита кров'ю наших українських патріотів, де вони здобували свою незалежність. То хочеться вам в цей музей з наших північних районів подарувати така гілза з гарматної установки 720 мм. Значить, оце я вам його виготовив. Покрасив, реставрував, щоб, значить, вона була у вас знаменною такої з наших країв. А це, значить, з авіаційної бомби, теж запчастина. Так. А це теж суперова з Першої світової війни. Це теж ми її віднайшли в розкопках на території нашого району. Дякую. Ну і ще вам, отак, ще вам, значить, у нас... І набої вам до автоматів, які ще, я думаю, знаходяться в змазці. Значить, щоб відвоювали від москалів, що дови наш край. Щастя, здоров'я. Тільки наступного разу не гільзи привезе. Вони хватили. Потрапили, бо своїх хватає. Дякую. Це так я розсипав для фотосесії. Значить, це правильно. Мене комісія патрона, я потім передав, вона згідна. Закінчаючи відбудовне господарство, зокрема, відділ, пізніше розділ буде археологічними молодості, козацька доба, водарні сфори села, перед Першою світовою, польський період, перед Великою Вітчизняною, окрема експозиція присвячена Прокопію Боровцю і відбудова. Монета. Польська копейка. Польська монета, да? Оригінальна. Да, 1785 рік. Два злотих. 1785 рік. Вишивала те, що у новому амплуа, історичному третього тисячоліття, із раритетами оригінальними, із каскою, але вільна Україна в наших серцях. Слава Україні! Лупечка обов'язково передати. У бойовому амплуа нашого часу. Рівничий, це просто так, я годинці написав. Але коли почав слідкувати за історичною літературою, то там вже є історія наших сіл. То така сносна за кожного, що селяни, які будівники руйнували нищими оці комісії, це події селянські такі, селянські події. То зібралися у маєтку Межирічі, там у монастирі, і вони в ряд військово поїхав на розборки, що ікони забрали і на шкоду нанесли. То ці селяни чекали свого пана, що він приїде десь там з відрядження, щоб він їх розсудив. Вони не вважали, що вони неправильно зробили. Вони вважали, що вони правильно зробили, що вони наказали тих, хто над ними звучається. І вони нагнали цього урядника геть. Не віддали коні, хоча він пізнав повністю повні там. І лишилися на місці, чекали, коли приїде, щоб їх розсудити. Ось славні українці і україночка із бойовими трудовими раритетами 20-го століття. Галечика, історичного галечика біля плечі. Таке ліжко на глушку віде. Підувало. Я тобі для цієї одному, іди звідти, зайди, щоб це одному. Тяжко товче в ступі, спросо і сторінки життя, які минають на теренах нашого сьогодення. Які розповідають про тих осадників польських і, звичайно, відділ Другої світової війни. Тут матеріали тих, хто загинув від рук поляків, хто був закатований поляками і німцями у Сапівській катівні, яка була в стінах школи, хто воював в загонах УПА, хто воював в загонах Червоної армії. Окремо розділ для присвячений партизанам з'єднання Наумова. Ми вели переписку із дружиною Наумова, через неї вийшли ще 53 партизани наумовці, і кожен клас у нас в цей час мав 3 партизани і 3-4 фронтовики. І таку переписку вели. Це ми виграли в вихованні, але програли матеріально, бо я все віддав до руки, воно потім, знаєте, не цінце, як казали, говорили. І інші мешканці району, села, краю звільняли столиці сусідніх держав. А і наші бистричани
були учасниками штурму Рейхстагу, от батько мій учасник штурму Рейхстагу, ось штурму Берліну, вибачаюсь, а його товариш уже Рицький був учасником штурму Рейхстагу, а його вже товариш, учасник параду перемоги в Москві, і Рицький учасник параду перемоги у Берліні перед союзними військами. Який помер 10 днів назад. Так. А вже коли фронтовики вертались додому, то на місці своїх розміщень в Німеччині, зокрема військовим комендантом міста Стендель, лишився наш випускник Столичу. Я можу зробити тобі раз, я знаю, я просто нагадаю, що він народився в селі Бистрічі 9 березня 1908 року. І ми в той самий день, 9 березня, вчорічно проводимо науково-практичні конференції, святкуємо Тараса Шевченка, Тараса Бульбу і День села проводимо. От проводили науково-практичну конференцію із запрошенням гостей з Рівного і з інших міст до сторіччя Бульби. В цьому році провели своїми силами район на базі школи. Виступають учні, які діляться своїми дослідженнями по Тарасу Бульбурівцю. Учні окремо, вчителі окремо, ну а гості окремо. Новий українець п'є сивуху, сивуху п'є із ладишки. Ну як? Українська горілочка. Як на хуторі біля Диканьки. Сучасний українець із ладишкою п'є сивуху. Трьохсотліттю, так, до рік. Ще таке кіно робить, я так кажу. Все, роздівайся. Дай мені такого. Давай. Є? Є. Напилися українці. Ну, кузнєцовські козаки напилися у Бистрічах української горілочки, так? О, чувак, да? Знайшли перші зразки бурштину і... Маю секцію геології, значить, з дітьми не тільки бурштин знайшли, а й Маша. Маша біля якого звірка? Бобер. Бобер. Тичковий. І їжаки. Єнот. Єнот. Машина їхала, дивився голову. Починається. Закрився. Хорошу установку, на хорошу роботу. Діліться своїми знахідками. Ну і я радий, що ви привезли експонати. Дякую.